вже скоро прийде. Час додому всім піти. Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені тобі. Добрі ради дасть вам дітлахи. Мерщі екран дітлахи. Привіт, дівчатка! Привіт! Я хочу щиро привітати вас з наступаючим новим роком. Ну, не тільки вас, та і всіх наших маленьких телеглядачів, а також і дорослих. Бажаю усім вам бути здоровими, слухняними, щасливими. Хочу також, любі дітки, щоб у цьому новому році ви, та й не тільки в цьому, а й в майбутніх роках, ви завжди навчалися гарно, радували ваших батьків, вчителів, друзів. Щоб були милосердними, добрими, чуйними. Щоб ніколи, ніколи не залишали друзів у скруті та дбали про тих, хто потребує вашої допомоги. Дякуємо, добрячку. Так приємно. Ми теж тебе вітаємо. І наших глядачів. Ой, дівчатка, мені так приємно. Знаєш, добрячок, що цікаво? А що ж тобі цікаво? Мені було б цікаво дізнатися, хто перший почав святкувати Новий рік. Так, це дуже цікаво. Ви знаєте, вже дещо я про це вчора розповідав Мишці. Ну і сьогодні на вечірніх історіях теж буду розповідати. Адже зустріч Нового року – один із найдавніших звичаїв. Це цікаво знати. Дехто вважає, що першими відзначати це свято почали китайці. Ну, а інші приписують це стародавнім германцям. А треті вважають, що це були римляни. Так от, китайці влаштовують великі урочистості, що продовжуються декілька днів. У стародавніх германців святкування Нового року збігалося зі зміною сезонів. Зима в них розпочиналася приблизно всередині листопада. У цей час вони якраз закінчували збирати врожай. І оскільки могли відпочити від роботи, то й влаштовували з цього приводу свято. Ну, хоча це був листопад. Римляни ж святкували Новий рік 1 січня. Так як і ми зараз. А я чула, що у різних країнах є різні звичаї, як святкувати Новий рік. Дійсно, це так. А як саме, ми зможемо дізнатися із репортажів наших маленьких кореспондентів. У Румунії в новорічні пирога прийнято запікати стручки гіркого перцю. Знайдено в солодощах стручки перцю розвеселить тих, кому він не дістався. У Франції під Новий рік запікають пряник біб на щастя, а традиційний новорічний подарунок у сільській місцевості Франції – це колесо. В Уельсі, відправляючись у гості на зустріч Нового року, варто захопити шматочок вугілля і кинути в розпалюваний новорічну ніч камін. Це свідчить про дружні наміри гостей. У Шотландії напередодні Нового року підпалюють смолу в бочках і котять її по вулицях. Вони вважають це символом спалення старого року. Після цього дорога Новому року відкрита. В Італії напередодні Нового року прийнято викидати старі речі, замість них купувати нові. А якщо немає старих речей, то доводиться викидати нові, інакше щастя обійде дім стороною.
У Греції існує звичай, за яким рівно о півночі голова сім'ї виходить у двір і розбиває в стіну плід гранату. Якщо з його зернята розлітається по двору, це означає, що сім'я в новому році буде жити щасливо. Також існує звичай, за яким, коли йдуть святкувати Новий рік у гості, беруть з собою камінь. Якщо камінь великий і важкий, бажають, щоб у господарів було таке саме багатство, важке і велике, як цей камінь. Якщо беруть з собою маленький камінь, говорять, щоб ваше горе було таким самим маленьким, як цей камінь. У Бірмі та Таїланді Новий рік святкують у найбільшу спеку, тому люди при зустрічі обливають одне одного водою. Це своєрідне побажання щастя в новому році. В Польщі, як і в багатьох країнах, риба вважається символом сімейного щастя та благополуччя. І тому на новорічному столі поляків ви обов'язково побачите страву з риби. А ще на новорічному столі ви зможете нарахувати аж 12 страв і жодної м'ясної. Галушки з олією, рибний суп або борщ, ячмінна каша з чорносливом, а на десерт – шоколадний торт. Я теж хотіла би приготувати шоколадний торт. Ням-ням, смакота! Ну тоді, дівчатка, нам потрібно звернутися до наступної рубрики. О, як смачно! І сьогодні ми з вами приготуємо такий торт. Отже, нам знадобиться цукор, десь приблизно 2 столових ложки потрібно. Густі вершки, 1 склянка. Також нам потрібне печиво, десь приблизно 150 грамів. Потрібен банан та шматочок шоколаду або ж потертого шоколаду шматок. Потрібно взяти вершки і збити їх. До них додаємо цукор і продовжуємо збивати. А зараз, Оленка, бери дощечку, ножика береш. Так, бери дощечку, бери ніж. Спочатку почисти бананчика, а потім поріж його на кружельце. Дівчатка, тепер беріть печиво і викладуйте ось сюди на тарілочку одним шаром. Сміливіше. Так, беріть печиво, так, і викладуйте.
Даринка, бери тепер, заливай зверху печиво вершками. Оленка, тепер бери до себе печиво і накладуй шар бананів. А тепер знову накладаємо іще один шар печива. Тепер знову заливаємо вершками. А там, де вже вершками залито, Оленка, можеш уже туди накладувати знову бананчика. До речі, окрім банана, туди можна іще покласти або ж консервовані ананаси, абрикоси і навіть персик. А верхній шар печива ми зальємо вершками і посипемо зверху потертим шоколадом. Тепер знову накладуйте зверху печиво. Поливай його знову зверху вершками. Так, а тепер зверху, Оленка, візьми і притруси потертим шоколадом. Сміливіше, більше шоколаду. Ти ж любиш шоколад? Любиш, коли шоколаду побільше? Відверто кажучи, вершки в нас видались дуже зарідкі. Якщо їх краще збити, то вони будуть і виглядати краще, і торт буде набагато кращий.
Ось такий тортик у нас вийшов. Ви такий тортик також можете самі собі приготувати. А я із моїми друзями, моїми помічниками, бажаю вам смачненького. Завтра для малюка. А зараз я пропоную вам загадки про новорічну пору. Дні короткі, довгі ночі. Сонце сходить неохоче. Та міняється усе. Щось новеньке день несе. А як дням скінчиться лік, то приходить що? Новий рік. Молодець, вірно. З голубого вулика летіли бджоли. Білим вкрили вулиці і хати, і поле. А на яблуні старій сів одразу цілий рій. Що це таке? Сніг. Сніг? Ой, молодець, вірна відповідь. А може наші телеглядачі знають загадки про Новий рік чи про зиму? То хай напишуть нам. Фу, дійсно, дуже-дуже гарна ідея. Шановні дітки, якщо ви знаєте такі загадки, напишіть нам їх в ваших листах, а ми їх зачитаємо в ефірі. Листи надсилайте за адресою, яку бачите на ваших екранах. А можна самому придумати загадку? Так, це було б, мені здається, дуже цікаво. А ти нам допоможеш? Ну і звісно ж, з задоволенням допоможу. Але вже час нашої програми завершується. Тому нам потрібно попрощатися із нашими телеглядачами. До побачення, шановні дітки! До побачення! З новим вас роком! До наступної зустрічі! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег. Операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.